Більше про скоєні росіянами акти екоциду та збитки українській природі від війни поговоримо з Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Руслане, затоплення великих територій після підриву ГЕС вплинуло на міграцію води і змінило ландшафт значних територій. А які площі постраждали і чи є шанси на їхнє відновлення? Я хотів би почати нашу розмову з того, що згадати моє рідне місто Дніпро. Сьогодні там оголошено траур. І хочу висказати свої співчуття усім, хто втратив близьких та рідних через цю війну, про такі трагічні події. І можу сказати, що щоденні такі події, вони дають новий заряд адреналіну для того, щоб дійсно зробити якісний обрахунок всіх збитків, зафіксувати все те, що сьогодні рашисти коять на нашій території, для того, щоб в подальшому виставити їм рахунок, який вони точно мають сплатити. З приводу води, можу сказати, що найбільший акт екоциду, який був за весь період війни, я вважаю, що це акт екоциду, мабуть, більший з часів Другої світової війни, це катастрофа, яка сталася внаслідок руйнування рашистами Каховської ГЕС. Шкода довкіллю внаслідок такого теракту перевищила 146 мільярдів гривень, зачепила десь 600 тисяч гектар території. І ну, щоб просто розуміти, що це за площа, уявіть собі, що затопило, наприклад, половину Чорногорії. Кожен день всі наслідки таких обстрілів, вони залишають свої шрами на живій природі. Вода, на жаль, дійсно теж є елементом екосистеми, яка потерпає. Але і в вашому сюжеті тільки що я бачив те, що Державна екологічна інспекція проводить свою роботу. Ті доручення, які ми даємо сьогодні їм, це активно проводити всі дослідження, фіксувати можливе потрапляння забрудників у водні об'єкти. В першу чергу для того, щоб убезпечити людей, які споживають воду. Тому що вода – це фактично джерело водопідготовки, джерело, яке забезпечує людей водою. І ми маємо бути певні, що забрудники, які там є, вони не потраплять у питний водозабір. І вже в подальшому будемо розуміти реальну ситуацію. На сьогоднішній день можу сказати, що внаслідок ворожих обстрілів, внаслідок теракту на Каховській ГЕС, ми вже втратили понад 18 мільярдів кубічних метрів води, це 18 кубічних кілометрів. Якщо говорити про те, скільки це води, то це води, якої достатньо для того, щоб фактично поїти весь світ 2 дні. І, на жаль, це все не припиняється. Впевнений в тому, що робота Державної екологічної інспекції сьогодні дозволить нам все це зафіксувати, задокументувати і в подальшому довести в міжнародних судах всі ці випадки для того, щоб весь цивілізований світ визнав і акти екоциду, і, відповідно, притягти рашистів до відповідальності. Пане міністре, а стосовно забруднення води, ми з вами про це говорили дуже багато минулого року, адже от підрив ГЕС призвів до проблеми забруднення річок, що становить загрозу для здоров'я людей і стабільності водних екосистем. Власне, ви це і підтвердили. А який вплив от шкідливих речовин на водні ресурси? Наскільки за ці 10 місяців вдалося стабілізувати ситуацію? Ну, по-перше, можу сказати, що на сьогоднішній день триває водопілля. І річки, і річка Дніпро, і малі річки, вони фактично оновлюються. Що стосується стану водних ресурсів, то тільки за попередній рік наші служби, а саме лабораторії Держводагентства, провело понад 306 тисяч проб води. І всі ці дані, вони розміщені на нашому офіційному застосунку «Екозагроза», який може кожен українець використовувати щодня для того, щоб отримувати актуальну інформацію про стан довкілля, в тому числі про стан водних ресурсів. Якщо казати про сьогоднішній стан водних ресурсів, то, в принципі, немає значних перевищень. Але, в принципі, якщо говорити про водні ресурси, ми маємо з вами розділити
Два моменти. Перше, це дійсно вплив на водні ресурси потрапляння забрудників внаслідок військових дій. І друге, ми маємо з вами пам'ятати, що значна кількість українців вимушено перемістилася на захід нашої країни. І очисні споруди західних областей або міст, які знаходяться на заході нашої країни, вони сьогодні мають значно більше навантаження. Відповідно, якість води, яка скидається після очистки, вона не у всіх випадках відповідає тому нормативу, який встановлений. Для того, щоб вирішити це питання, під час колегії Державної екологічної інспекції я дав відповідне доручення щодо роботи з водоканалами. І в даному випадку ми говоримо не про те, щоб вийти і нарахувати якісь збитки. Ми говоримо про те, щоб зробити якісну діагностику, дати певні рекомендації і напрацювати певні плани щодо модернізації, покращення якості очисних споруд. Наше міністерство, виконуючи європейські зобов'язання євроінтеграційні, разом з Держводагентством проводить роботу по затвердженню 9 таких євроінтеграційних документів, як плани управління басейнами річок. Їх всього буде 9. І у нас є попередні цифри, скільки треба грошей для того, щоб досягти доброго стану вод. Добрий стан вод – це такий європейський показник, це європейський термін, який каже про баланс екосистем. Так от, цифра, яка попередньо розрахована, вона перевищує 300 мільярдів гривень протягом 10 років. І більше 90% цих коштів – це ті кошти, які необхідно вкласти у модернізацію очисних споруд. Я впевнений в тому, що прийнявши і затвердивши ці плани управління басейнами річок, по-перше, ми будемо мати змогу комунікувати з європейськими партнерами і отримати додаткове фінансування для цих заходів. Оскільки сама Україна, особливо в умовах війни, не потягне таке бюджетування. І друге, хочу наголосити, що водна рамкова директива, яка працює в Європейському Союзі, це є найдорожчою європейською директивою. Тому ми точно тут повинні входити у певний діалог і знаходити можливості співпраці з країнами Європейського Союзу, як сьогодні вже кандидат на вступ до Європейського Союзу. Пане міністр, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.